Проти невиконаних обіцянок, незаконної реклами, а головне – проти дорогого транспорту сьогодні виступали кияни. Збентежені мешканці прийшли до столичних чиновників. Що їм відповіли, чув Михайло Колесников. Ранок понеділка під стінами столичної держадміністрації розпочався зі звичної для цього місця акції протесту. Цього разу мітингарі, здебільшого пенсіонери, протестують проти підвищення тарифів у громадському транспорті. Міському очільнику закидають одразу всі нерозв'язані проблеми – від незаконної реклами до лінії на Троєщину. Та найбільше людей збентежила інформація про намір здорожити проїзд більш ніж удвічі. 5 гривень, навіть, наприклад, хочуть повисити на метро. Це дуже велика ціна за проїзд. У транспортному управлінні КМДА відхрещуються. Мовляв, тарифи визначає сам метрополітен. Не єдинежди і колектив метрополітена заявляв, що тариф треба повищати, тому що працювати в убиток. Ну, якби, це стратегічне підприємство. У метрополітені ситуації не прокоментували. Лише надіслали листа, в якому кивають на міську владу. Ще на початку року економічно обґрунтований тариф у метрополітені становив замість наявних 2 понад 3 гривні. Формуючи його, враховують матеріальні витрати, оплату праці, відрахування в соціальні фонди та кошти на ремонт підземного транспорту. Єдине, в чому метрополітен та влада одностайні – вартість проїзду підвищити треба. Ніхто навіть не розглядає 5 гривень, тому що є правила формування тарифу. Там 5 гривнями і не пахне. Ну, чуть більше 3 пахне. Утім, який тариф буде економічно обґрунтованим наступного року, стане відомо лише в січні. Саме тоді в КМДА подадуть нові розрахунки. Михайло Колесніков, Роман Рамос, інформаційна програма «Забиття».